Мені здається, що Україна сьогодні повинна мати гравців міжнародного рівня. Візія зазвичай це те, що радикально відрізняє завтрашнє від сьогоднішнього або вчорашнього. Чим більше проблем вирішено, тим більше латок на стару систему поставлено. Перевизначення продукту уже змінює смисл роботи цілої системи. Друзі, вітаю всіх. Це наш проєкт «Україна у візія майбутнього». Мене звати Олександр Стародубцев. Я працюю в НАЗК. Зі мною ці інтерв'ю проводить Вікторія Козаченко, наша керівниця Офісу доброчесності НАЗК. І ми робимо цей проєкт для того, щоб зафіксувати ті зміни, які відбуваються в нашому суспільстві, подумати про уроки цієї війни і поміркувати разом, яку країну ми б хотіли після перемоги, яка, сподіваюсь, буде дуже-дуже скоро. Ми, як НАЗК, багато всього робимо для перемоги в цій війні, починаючи від 24 лютого, від початку активної фази війни. От ми на сьогодні лідуємо все по персональних санкціях від України, але ми точно знаємо, що потрібно про такі візійні речі, про майбутнє, треба думати вже зараз, щоб не повторити там певні помилки, які ми допустили в 2014 році. Ми робимо цей проєкт разом з нашими партнерами. Це є USAI, антикорупційна ініціатива ЄС, проєкт міжнародної технічної допомоги, створений МЗС Данії і євроделегацією. І також нашим партнером є Український католицький університет. От. І ми закликаємо всі інші університети, експертні центри, think-tanki приєднуватися і так само міркувати про майбутнє. Країна велика, можливостей багато, само собою не зробиться. От. І саме тому дуже класно зараз те інтерв'ю, яке ми сьогодні будемо проводити, Твіта зараз представить нашого гостя якраз цю тему. Так, вітаю всіх. Сьогодні наш гість Олександр Саврук, декан Києво-Могилянської бізнес-школи. Вітаю, пане Олександре. Вітаю, колеги. Приємно вас бачити. Приємно мати таку програму від державної інституції. Це правильно на сьогоднішній день. Дякую. У мене традиційне питання, яке я завжди задаю на початку інтерв'ю всім нашим спікерам. У нас вже третій місяць, власне, триває велика широкомасштабна війна. Вона, очевидно, зачіпала всіх, хто знаходиться як в тилу, так на фронті, так і за кордоном. І ми бачимо велику кількість змін, які сьогодні відбуваються та всередині суспільства на різь. Які ви бачите світоглядні зміни, що відбулися за останні три місяці? І якісь ключові та тези, можливо? Хороше питання, такі ємкі. Давайте я поміркую в голос традиційно. Ну, з вами знаємо нашого сусіда давно і часом болісно. І очевидно, що до цієї фази, яка розпочалась, повномасштабного вторгнення, ми вже готувались всі потрошку в різний спосіб, і тому я трошки прорефлексую з нашого боку, як, скажімо так, школи, яка свідомо і направлено працювала в тому, щоб хоча б частина керівників, в тому числі Збройних сил, якимось чином в цю сторону готувалась. Отже, виміри. Моя ключова теза, очевидно, що під час війни ми маємо ситуацію, коли проявляються ті чи інші риси в суспільстві, в людях, в організаціях, як живих організмах, які були вже закладені, як позитивні, так і негативні. І тут уже можна говорити, що якщо ми не програємо, а ми не програємо, а виграємо, і спроможні отримати цю перемогу, очевидно, з партнерами, і очевидно, ще включивши багато внутрішніх ресурсів, на які ми маємо ще піти, щоб їх зачепити, витягнути, використати, якби нам цього важко не було, не хотілося, то я б сказав би, що ми маємо ситуацію, коли проявилось те, що ми називаємо лідерство. Це слово не часто звучить чомусь сьогодні в лексиконі в нашому.
Хоча, якби я щось перше, якусь ключову ознаку сьогоднішньої ситуації витягнув би там, як карту на стіл, то це було б щось пов'язане з поняттям лідерства. Дуже цікаво, що президент, який проявив в тому числі цю якість, це, скажімо так, цю фразу, яку я чув уже декілька років тому від британців, вона звучить «Thank you for your leadership». Він почав використовувати, я почав чути це, і це мені щось нагадало. Якщо воно мені щось нагадало, це означає, що воно уже у нас звучало, було, ми з цим працювали. І це той вимір, над яким точно треба, можна і треба працювати. Лідерство як на персональному рівні, лідерство інституційне і лідерство на рівні країни, тому що Україна на сьогоднішній день заявила своє право мати достойний голос в контексті цивілізованого світу завдяки своїй мужності і спроможності до боротьби в такій критичній ситуації. І тепер навіть настільки ми підняли планку, що тепер треба дуже часто доганяти, да, в дрібних якихось аспектах, і над цим треба працювати. Я думаю, що ми про це маємо теж поговорити. Отже, лідерство в різних ситуаціях. Лідерство насправді ситуативна штука. Вона, бачите, проявляється сьогодні в такій критичній фазі, але вона у нас була в чомусь їй не вистачало. Питання тепер, де вона була, де вона не була захована, де вона відсутня. І це частина наших, мабуть, питань і відповідей, коли ми будемо говорити про майбутнє. Я сьогодні, коли ми збираємося з учасниками наших програм, говорити їм про лідерство мені не зручно. Я можу тільки рефлексувати, тому що ті кейси, які звучать від директорів шкіл з Харкова або від людини, яка щойно була під обстрілом градів на лінії фронту, ті кейси, які звучать, чи волонтерські, чи інші, вони насправді звучать настільки страшно і спокійно одночасно, да, що це говорить про те, наскільки люди вже в тому, на тому рівні акцептації спроможності діяти в такий спосіб, що ми зараз якраз думаємо, як освітня організація, накопичити якусь таку базу даних лідерських якихось тих чи інших аспектів, які так чи інакше проявляються і існують в нашому середовищі. Це дуже важливий момент, який дасть можливість якраз стати драйвером, можливо, для наступних наших пошуків в розвитку країни як країни. Очевидно, щоб з цим працювати, ми мали знайти цих лідерів. Лідерство не може бути просто так вирости, як бур'ян. Над цим треба працювати самим людям, які проявляють себе як лідери. Це не у кожного є, насправді, ми про це теж говорили там. Але якщо у когось воно є, над цим треба працювати. Над цим треба працювати інституціям освітнім, над цим треба працювати будь-якому середовищі, якщо ми говоримо про управлінські якісь речі, чи то соціальні, чи то державні, чи то бізнесові структури, і тоді ми говоримо про наявність якісних людей з спроможністю до лідерства, це той human capital approach, який ми, очевидно, в країні повинні, скажімо так, дуже, дуже добре усвідомлювати в усіх нюансах. І над цим дуже добре працювати. Тобто це такий стратегічний рівень, який має, скажімо так, роботи управлінця в будь-якому середовищі, який повинен забезпечувати якість як управлінців, так і людей, які працюють для того, щоб наша робота була ефективна, перспективна і інновативна і так далі.
Далі, особливості, які проявляє сьогоднішня ситуація. Ми готувалися весь час до того, що звучить у ваших розмовах, і звучало воно як приблизно як мережеві або горизонтальні організації, горизонтальна логіка взаємодії. А тут не все так просто, тому що ми говоримо про можливість і ефективність певно взаємодії між людьми, які стали, проявили суб'єктність. Це ще один момент, про який ми маємо поговорити. Мали можливість до організації, скажімо так, діяти таким чином, щоб бути ефективними в тому чи іншому волонтерському рухові чи якихось критичних ситуаціях. Але тут очевидно треба застерегти і нас, і колег, що це не остаточний варіант горизонтальних типів взаємодії. Це якраз кризовий, коли очевидна логіка, очевидна потреба, зазвичай короткочасна потреба, і таким ad-hoc об'єднуватись імені якоїсь задачі, це набагато простіше, ніж потім взаємодіяти не в вертикальній логіці, в значно складніших системах. Це зовсім інший рівень завдань, і тут ми зазвичай програємо. Це одна з проблем в Україні, що ми не можемо будувати таку суб'єктну логіку, те, що ми називаємо з вами логікою відкритих систем, де має бути лідерство системного рівня. Цього нам вкрай не вистачає, за винятком, можливо, сьогоднішніх збройних сил, які в Україні це вже мають певною мірою, проявляють певною мірою і точно мають розуміння і можливість взаємодії з партнерами, які працюють в такий спосіб. Так звані вертикальні структури або функціонально-ієрархічні структури, я трошки буду заводити в управлінський жаргон, я перепрошую, це коли є альфа-менеджер, так званий сильний такий чудак, а який всім керує, да? Який єдиний приймає рішення, тільки він суб'єкт, решта всі об'єкти. І тоді, даючи вказівку і посилаючи людей на виконання завдання, ми маємо 20 чорнобаєвок, там декілька зміїних, там сіверських донців, і воно повторюється, тому що комусь там зверху так здалося, що так краще. Інших варіантів, кому що, як здається, немає. То не дай Бог, щоб у нас такі речі відбулись десь, якщо це у нас не відбувається так схоже, що в Збройних силах, то щоб вони не відбулись в державних структурах, тому що один з ваших інтерв'єрів казав, що уряд має ставити задачі, щоб вирішувати проблеми. Моє вухо це коробить. Мене це коробить. Я не знаю, як вас, але уряд не має ставити задачі. І уряд не має вирішувати проблеми. Проблема – це латки в системі. Чим більше проблем вирішено, тим більше латок на стару систему поставлено. Ставити завдання – це не завдання уряду. Уряду завдання – ставити правила гри, забезпечувати інфраструктурні можливості, да, ресурсні можливості, якщо в цьому є потреба і так далі. Але не ставити задачі. Небезпека переходити саме в проєктну логіку роботи – це імітація діяльності не урядового рівня. Для уряду це імітація. Уряд повинен займатися все ж таки логікою створення, підтримкою і балансу системних якихось рішень на ринку, в сферах певних і так далі. Але це звучить зараз. Ми герої, так простіше бути героєм, якщо ми ставимо завдання і досягаємо, і показуємо, дивіться, я швидко побудував міст або там ще щось зробив. Це не рівень
топових керівників в державі, очевидно, правда ж? Тому це у нас небезпека. Небезпека в тому, що ми можемо перенести логіку діяльності в кризовій ситуації, а в кризі треба так, треба затикати дірку, треба ставити можливе завдання і так далі. Але якщо ми переходимо до розвитку, а ми з вами зараз говоримо про візію, то такий стиль не може бути перенесений. Стиль лідерства в кризовій ситуації і лідерство розвитку – принципово різні стилі лідерства. І над цим сьогодні вже треба думати. А ви ставите в вашому титульному такому, скажімо так, варіанті подачі, про що ви говорите разом з різними цікавими людьми, ви говорите про візію. Це моя улюблена тема, Олександр знає, якою я давно займаюся. І це той стиль мислення, який насправді відрізняється, знову ж таки, від кризових варіантів рішення. Це стиль мислення, який ми відносимо до синтетичного або дизайну. Це спроможність до вольового акту, це створення рішень, які на сьогодні не існують, вони не виникають органічно з сьогоднішнього стану. І це той тип лідерства, який невидимий на дотик, його не виміряєш, не пощупаєш, не оціниш, скажімо так, масами. Да? Це все ж таки тиха робота, амбітна, грамотна, системна, невдячна дуже часто, але вона має бути, тільки вона може створити нове якісне середовище, в якому ми можемо тоді, скажімо так, через виконання своїх ролей забезпечити ту чи іншу гру в розвиток. Це теж один з моментів, який у мене сьогодні, на жаль, немає відчуття, що це є. У нас цей тип лідерства, да, достатній в країні, щоб, скажімо так, критична маса, щоб це відбулося. Але є віра, що це відбудеться. Тобто ми над цим маємо працювати, поставити собі ці фокусні якісь завдання і над цим працювати. Щоб ми трошки, вертаючись до візії і до логіки горизонтальних організацій, я тут ще пару слів скажу, і може ми трошки в діалог зайдемо. Немає абсолютно горизонтальних організацій. Ієрархія присутня завжди. В так званих функціональних ієрархіях там хтось керує, а в горизонтальних так званих організаціях там щось керує. А сенси, ідеї, правила для когось норми. Да? Тобто на верхньому рівні достатньо сенсів для певного типу ролей, для когось ідеї, для когось виконувати правила, працювати в правилах, для когось виконувати норми. Якщо цього ми не забезпечимо, то ми будемо далі плавати на рівні випадкових таких броунівських варіантів горизонтальних взаємодій з колосальною витратою енергії і з не дуже невеликою, скажімо так, ефективністю в результатах. Тому, мабуть, це перші речі, які десь от на сьогоднішній день в мене виникають як важливі, про які варто було б сказати. Я знав, що складно. Буде тут. Я не дуже складно висловлююсь. Трошки є, але давайте зараз спробуємо уточнити декілька речей. Давай. І таким чином це все прояснимо. Значить, я ж просто випускник КМБС, і я багато вчився у вас, тому коли ви кажете, що головне – це правила гри і якісне середовище, яке має створити архітектор системи, да, в КМБС навколо архітектора багато всього побудовано, то я просто розумію, про що йде мова. Давайте просто спробуємо це уточнити, щоб це зрозумів не тільки я. Якщо уряд має створювати правила гри, що це може означати? Можете трошки на один рівень глибше. Це створити умови для того, щоб приходили правильні досвідчені менеджери, які вже потім
утворять в рамках своїх організацій якісь умови? Чи це там залучення іноземних експертів, які зададуть якусь базу? Далі ми будемо. От що таке створення правил гри? Ну, дивіться, мені подобається, як працює НАЗК, і ми його не будемо зараз чіпати, як приклад. Добре, я візьму якийсь паралельний варіант. Я маю на увазі, подобається, як над собою працює НАЗК. Я можу там далі чіпляти якісь штуки, і це було б корисно, мабуть, да? Щоб одне одного потізати. Але давайте зараз я візьму якісь мої улюблені кейси, а це стратегічні напрямки, наприклад, освіта в країні. От що має зробити, скажімо так, керівництво, leadership level, да, в країні, щоб отримати якісну освіту. Коли ми сьогодні заходимо і дивимося, де наші діти навчаються, або як навчаються наші студенти, або як працюють університети і так далі, а потім дивимося, як працює міністерство, то міністерство виконує функції прямих вказівок, розпоряджень, регламентації і розподілу бюджету, продовжуючи логіку системи, яка була створена в 20-30-х роках минулого століття, сталінську систему. Я роблю паузу, щоб усвідомити. Ми продовжуємо сталінську систему. Що має зробити? Просто зробити кращого, поставити менеджера на рівень якогось там освітнього закладу, цього буде недостатньо. Це треба як мінімум змінити свою роль в цьому середовищі для того, як міністерство, наприклад, да, або інших закладів державного управління, які б дозволили, можливо, проявити в рамках тих чи інших фреймів, які треба розробити, смислових фреймів, якихось смислових наголосів і так далі. І дати можливість суб'єктам реалізувати своє право в кращий спосіб, в інновативний спосіб, досягти тих чи інших результатів. Поставити смислові завдання, а не розподіляти гроші, наприклад. Тобто це повністю має бути переосмислена вся система. Інших варіантів немає. Всі варіанти половинчастих рішень, вони тільки погіршують стару і не народжують нову систему. Це я взяв просто боковий такий приклад, як... Давайте ще раз в глибину, на прикладі Міністерства освіти, що саме має зробити міністр освіти для того, щоб змінити правила гри від радянської системи освіти до західної системи освіти? Дивіться, а тепер ще одна штука, яка звучить у вас, да? Що має зробити міністр освіти? Міністр освіти сам дивним чином теж нічого не може зробити, тому що він частина вертикальної функціональної ієрархічної структури в державі, а це означає, що поруч є Міністерство фінансів, правда ж? А яке розповідає, що важливіше в пріоритетах в бюджеті. Міністерство освіти не дуже може в цьому плані, скажімо так, заперечити, тому що там важливіший важель на ці речі, ніж там те, що собі придумав. Тобто це має бути якраз об'єднане паралельно, скажімо так, смислова робота імені чого ми робимо зусилля, да, в грошах, в людях, в інфраструктурі, в розвитку регіональному і так далі. І це, знову ж таки, це питання рольового лідерства, на якому рівні це має бути, хто це має бути, яка група це має бути, який час має бути виділений, якими людьми, які готові зустрітись між собою і перепакувати цю всю логіку. Почати треба все одно з ідеї, з смислової ідеї, яка потім все це якимось чином архітектурно перепакує. І тоді не страшно давати, і більше того, треба ж давати можливість людям проявляти суб'єктність. Да, ми зараз про це говоримо. І тоді для того, щоб проявити суб'єктність, треба задати фрейми. Фрейми зазвичай в нашій сьогоднішній логіці смислові, а не просто давати, скажімо так, 20 програм, які треба виконати по KPIs. І це абсолютно чіткий принцип, якраз зверху даємо і зверху перевіряємо.
І в шаг вліво, в шаг вправо ви не зможете зробити, тому що там свої начальники і свої підлеглі. Так, пан Олександр, зразок фрейму. Просто я хочу від абстрактних, абсолютно там правильних речей, все ж таки, щоб це було зрозуміло людям, які будуть дивитись, наприклад, там отакий смисловий фрейм, який має задати Міністерство освіти. Я тут спеціально кажу міністр, очевидно, що це не міністр, це міністр плюс разом з кабінетом міністрів, в тому числі з міністром фінансів. Що таке задати новий смисловий фрейм, наприклад? Окей. Якщо ми трошки подивимося, для чого існувала та ж сама система, зачепились за систему освіти, давайте візьмемо систему освіти. Да? Можна було взяти інші якісь напрямки. Там приблизно, на жаль, часто те саме. А вона була налаштована на логіку соціалістичного, вертикального, закритого типу управління. Да? Вони створювали ресурс, випускали ресурс, який не повинен був включати людську складову, цей випускник, да? А треба було знати, як калькулювати щось там, підганяти, заряджати, видавати на гора і так далі. У нас логіка навчання і досі десь тягне за собою цей відбиток. І тут треба, мабуть, поставити, наприклад, да, смислову нову задачу. Тобто перевизначити продукт або перевизначити ту цінність, як створену цінність, за яку відповідає ця система. Наприклад, ми говоримо про лідерство. Чи створює школа сьогодні лідера? Чи вона вибирає цих людей? Чи вона дозволяє, чи ми перевіряємо ці речі? Чи ЗНО про це дбає, чи ні? Це перевизначення фреймів. Що є лідер, що є людина, що є знання і що є спроможності. Наприклад, да? Можна випускати людей, помірюючи знання, можна задавати завдання по розвитку спроможності для того, щоб ці люди потім самі могли здобувати знання, розвивати, тому що протягом життя ми ці знання міняємо раз на 5-7 років вже сьогодні. Таке враження. Наприклад. Це зрозуміло приблизно, Олександр? Я спробую все ж таки перефразувати. Тобто, якщо радянська система була заточена на те, щоб виховати ресурс, який має якомога більшу користь принести народному господарству і після цього швиденько померти, щоб не витрачатись на пенсії, то інше суспільство, де людина є цінністю, має якось по-іншому виховувати людину, яка точно має бути людиною, ставитись до інших як до людей, от, проявляти людиноцентричність, клієнтоорієнтованість. Суб'єктність, ми з вами говорили. Суб'єктність і вирішувати сама, що вона хоче робити в цьому житті, а не робити те, що визначив в тому числі. В тому числі, так. І бачите, відповідно... Я перепрошую, я тут завершу вашу фразу, да? Перевизначення продукту уже змінює смисл роботи з цілої системи. Да? Тобто ставить інші вимоги і, очевидно, вимагає іншу культуру, іншу модель реалізації цього завдання, ніж те, що було раніше. Тобто ми все одно маємо починати від цілого, повного, вищого рівня смислової настройки, що ми робимо. Чи митниця повинна збирати гроші, чи допомагати економіці існувати ефективно? Воно може бути протиріччя, правда? І це різні місії. Тобто коли ми говоримо підсилення інституцій, ми насамперед маємо на увазі зміну місії, зміну смислу діяльності інституцій. Просто підсилити стару інституцію з старою логікою, ми далі будемо битись головою об стінку ще ефективніше. Ну, я просто знайомий з цією логікою, тому коли ви кажете про... зміну от таку от в людині, що є визначальним для всього Міністерства освіти, от, то ну, воно в мене там... Ну, вся держава має якось по-іншому зрозуміти людину. Да? І, в принципі, під цю нову людину
вибудувати нову логіку смислову, що мають робити органи влади. Отак от можна було б сформулювати. Так, виходячи з презумпції, що кожна людина може зробити значно більше, ніж просто бути ресурсом, виконавцем, постачальником податків і ще якихось проблем для держави. Що людина створює, що людина – це основний ресурс, який визначає перспективність держави. Якість людей, я думаю, ми ж з вами так приблизно знаємо, що коли наші люди поїхали мільйонами в Європу, то немає крику, що їх закидали переселенцями, заберіть їх назад. А є дивний, тихий якийсь інший тренд, що може нехай діти почнуть вчитись, може ми тут з ними побудемо, може там культурний рівень і рівень знань, розуміння, розвитку, да, майндсет, про який ми ще, мабуть, маємо поговорити. Говорить про те, що ми маємо хороший потенціал, який має бути конвертований в хорошу якісну взаємодію через хороший управлінський рівень в державі. Це те, що нам зараз, мабуть, не дуже ще вистачає, м'яко кажучи. У мене питання щодо візії. Ну, тобто, ми говоримо, що держава має переосмислити, як це має відбуватися. Ну, тобто, окремо, кожне міністерство або централізовано, хто має до цього долучатися. От як це має відбутися? І це слово «як», воно таке небезпечне. Да? Питання типу «як» – це вже щось таке виконавче. Я маю на увазі, це вже формула реалізації. Да? А якщо ми говоримо про візію якогось того чи іншого рівня, ми повинні виходити на і собі поставити. Це наша штучна, хороша, стратегічна, скажімо так, логіка визначення, що є тим цілем, що ми хотіли би переосмислити. Це ціле може бути менше, може бути більше. Ми можемо переосмислити логіку розвитку громади, ми можемо цілу сферу переосмислити, там, я не знаю, оборонна промисловість, або ширше, або промисловість, або економіку, або там ще щось. Але має бути якийсь цілісний, нефункціональний тип підходу, тому що у нас традиційно ще є такий підхід управління функціями в державі, в тому числі. У нас є міністерство того, міністерство того, міністерство того. І як тільки починаєш чіпляти якісь кросфункціональні речі, вони між собою не стикуються. І це проблема типова. Вона не тільки в Україні існує, очевидно, але спроможність на верхньому рівні знаходити от такі от якісь кросові об'єднання тих чи інших, скажімо так, сфер, воно виходить на рівень дуже часто десь над міністрами, да? Або дати можливість міністрам працювати в такий спосіб, щоб вони могли вирішувати. І це питання політичне, це питання спроможності, скажімо так, в логіці Кабміну, спроможності в логіці на рівні Верховної Ради, очевидно, працювати саме з таким типом завдань. А тобто до управління, до переосмислення, до візійних рішень такого типу треба готуватись, домовлятись. Тут є політичні речі, фінансові, очевидно, персональні інтереси. Але це має бути постійно діючий тип платформ, які мали б працювати і генерувати такого типу рішення. Не забігати, не зависати в програмах і підпрограмах, і проєктах. Це політичне лідерство, це управлінське лідерство. За це відповідають і повинні відпрацьовувати люди, які прийшли на ці ролі. Я вам скажу, що в принципі, чому я дуже позитивний і, скажімо так, оптимістичний в плані розвитку країни в довгостроковій
довгостроковому такому ключі, але не просто нам буде в короткостроковому ключі. Чому довгостроковому? Тому що практика показує, до нас приходять люди цього рівня, до нас приходять навчатись і готові, і перенавчаються, і перепаковуються, і захищаються на рівні міністерств, керівників міністерств і представників і секретаріату Кабміну, і парламенту, і так далі. Сам факт, що люди, скажімо так, з таких рольових позицій приходять і перенавчаються, переосмислюють, дуже позитивний. Шкода тільки, що вони заходять туди не завжди, скажімо так, готові до таких речей. Хочеться їх ще раніше підготувати. Тому мені здається, що, скажімо так, таких управлінських шкіл системного рівня в Україні має бути значно більше, ніж декілька. Я якраз хотів запитати, де ж брати цих лідерів нового зразка, які від як можуть перейти на рівень навіщо, от, і працювати з цими сенсами. Може, ви трошки привідкриєте тоді, яким чином КМБС працює з такого плану лідерами, тобто от в чому є основний фокус, як людину перенести на трошки вищий, складніший рівень, щоб вона бачила все там більш цілісно. Дивіться, це тільки наш досвід якийсь, да? Я трошки зачеплю, тому що це не про нас, очевидно, сьогодні розмова. Нам щастить уже з тим, що до нас приходять люди, які вже розуміють, за чим вони приходять. Тобто ми апріорі, мабуть, задекларували якісь ті чи інші можливі результати навчання, які використовуються людьми. І я знімаю, тобто люди вже вибирають, не ми вибираємо людей, а ми говоримо про певний тип лідерів, да? Вже люди відбираються і приходять до нас, і тут відбувається цікава взаємодія, яка дозволяє нам використовувати і їх досвід, їхній матеріал, тому що вони захищаються на своєму матеріалі зазвичай, і давати можливість, скажімо так, рефлексувати між собою, як представники різних сфер, і з, скажімо так, з важливими з нашої точки зору підходами, які в світі є успішними. Це підходи системні, логіка відкритих систем, це якраз суб'єктність, це якраз робота з смисловими настройками відкритих систем, де не треба мати альфа-менеджера, але можна мати візійну ідею, яка так чи інакше задає домінуючу смислову якусь настройку організації. Це непрості речі для людей пострадянського типу, але люди, які на верхньому рівні вже керують, зазвичай є талановитими, сильними і швидко в ці теми входять. І нам здається, що це має бути системна робота по перепаковці цього стратегічного мислення від традиційних підходів організаційних до перспективних, відкритих, гнучких і sustainable, да, ті, які приводять до збалансованого розвитку. Це така перепаковка, яка потрібна кожній людині протягом нашого життя, мені здається, дорослого життя. Тому що ми зараз на лінії фронту між боротьба між закритими системами і відкритими системами. В крайньому варіанті – це війна. Не в крайньому варіанті – це програш або виграш в конкурентному середовищі, чи то в культурному, чи то в економічному. Тому давайте, може, прояснимо відкриту-закриту систему, бо теж я знаю просто могилянський сленг. Та? От можете два слова, що таке відкрите, що таке закрите? Вертикальні або функціональні ієрархічні структури, де домінанта однієї особи прийняті рішення. Ми її називаємо суб'єктом. Більш-менш вона може бути суб'єктом, вона може собі вкласти в голову, хто нацист, а хто не нацист, або що нам треба заробляти такі гроші, або йти туди, або туди. У решті людей немає можливості приймати рішення, і вони об'єкти. І тоді ми говоримо про це як про механічну закриту систему.
Відкрита система не передбачає наявність такої сильної руки або домінуючого суб'єкта, який має всім весь час говорити, залазячи в часто в процеси, що робити, як вимірювати, що є правильно, що неправильно. Але має бути смислове поле, в рамках якого діють і взаємодіють, виконуючи свої ролі, суб'єкти, тобто люди, які мають право приймати рішення, мають право на помилку, мають право на пошук, мають право на ініціативу. І таким чином, при хорошому балансі таких відкритих систем, ми це називаємо суб'єкт-суб'єкт відносин, ми маємо значно вищу ефективність. І так працює, слава Богу, сьогодні великою мірою Збройні сили наші. Це прийшло в тому числі з мілітарі, хоча ми вважаємо, що мілітарі управління, менеджмент, він такий вертикальний. Сьогоднішній стиль управління якраз там значно горизонтальніший, ніж ми думаємо. Власне, цьому ми на цьому свідомо вчились і навчились за 8 років, працюючи із партнерами і в інших навчальних середовищах керівники. Мені здається, це очевидно по результатам. Тепер те саме ми маємо зробити терміново, причому з управлінцями в державі, тому що на сьогоднішній день позитивно видимі для всього світу і для нашої країни ЗСУ і президент персонально. Решта треба працювати. Якщо я спробую сказати це таким чином, чи я буду правий, що закрита система – це умовно російська армія, там, де є так. Один генерал, він каже так. Об'єктам, солдатам, куди їм їхати, так. І якщо всі так. Розуміють, що Чорнобаївка – це one-way ticket, то, так. Ну, значить, ну, судьба така, що зробити. Так. А от якраз Збройні сили України в цьому плані це відкрита система, тому що Збройні сили створюють умови, за яких всі тероборони, партизанські загони, різні абсолютно формування, військові, невійськові, парамілітарі, всі вони можуть об'єднатися і в кінці кінців виконати одну задачу. Тобто, Збройні сили тут не те, що дають прямі вказівки, що робити, вони створюють такі умови, коли кожний суб'єкт в цій системі, роблячи свою справу, працює загалом на всю систему. Так, так. І тут дуже цікаво. Ну, по-перше, наші Збройні сили на шляху. Вони не є абсолютно такими, очевидно. Да? І нам тут треба це усвідомлювати. Ми всі в тому процесі, навіть якщо нам подобається. І ми говоримо, що суб'єктність – це правильно, ми дуже часто, як керівники, з'їжджаємо до вказівок і зауважень з логіки вертикальних структур, да? Тому що нам так простіше, як керівникам. Дуже цікавий феномен в цьому плані – різниця між культурою добровольців-воїнів і контрактниками, наприклад. Контрактники, маючи ще за собою дуже часто залишки з минулого в своїй структурі, мені колеги розповідали, приходять до добровольців просто відчути цей дух суб'єктності і іншого типу взаємодії. А там ніколи не п'ють. Не тому, що не хочуть. Не тому, що начальник сказав, а тому, що всі усвідомлюють, що там не пити, що там свідома дисципліна і так далі. Да? Що там інакше ставляться до саморозвитку, до підготовки і так далі. А в традиційних структурах воно трошки ще може тягнути іншу роль. Да? Тобто от сам факт готовності людей до тої чи іншої культури, він має бути вихований і перевихований, особливо з нами, тому що в кожному з нас є ще частина Совка, так хочемо ми цього чи не хочемо. У нас якби провалом російської армії в тому числі була корупція в контексті бліцкригу. В Україні досі є корупція, ну, тобто ми розуміємо, що вона залишається. З вашої точки зору, що було причиною корупції в Україні до війни, там декілька основних причин, і як нам змінювати підходи надалі у боротьбі з корупцією? Corruption це взагалі з точки зору системної логіки, це коли система не працює. Да?
Якщо ми говоримо про персональну корупцію або про те, що стосується людей, які корумповані або намагаються діяти і так далі, дивіться, ми за собою тягнемо того ж Савка з минулого, правда? В собі в тому числі. Ми говоримо, що закриті системи, вертикально функціональні, вони не дбають про людей, яких відправляють на Чорнобаївку. І тоді людина, яку відправили на умовну Чорнобаївку, починає або в колгоспі, або в компанії, продаючи або купуючи, часом виживати в такий спосіб, щоб розуміють, що про неї не дбають, і вона нічого не означає для людини, яка там сидить зверху. А в нашому культурному полі ми несемо в собі цей залишок оцього культурного коду, що якщо ти вкрав, ти молодець, тому що ти вижив, ти забезпечив сім'ю, ти такий. І якщо ти трошки багатший, ніж інший, ну то ти всі потрошку крадуть, да, та ти більше вкрав, ти ще більше молодець. Тобто це культурний феномен, який в тому числі закладається в тій же освіті, про яку ми говоримо. Це ті наративи, які мають звучати від політиків, і ще більше ті речі, які мають бути очевидні в прикладах діяльності від політиків. Якщо політик апріорі у нас та людина, що має вкрасти, то решта буде робити, ну, спіймали, не пощастило, не спіймали, значить молодець. Це культурний феномен в Україні, на який посилаються, і тут він стоїть особняком, тому що тут же ж є побутова корупція, та? Трошки така теж. Це такий механізм підтримки одне одного, компенсуючий механізм, коли не працює, знову ж таки, якась коректна логіка, ми тоді маємо включити, без цього ми не зможемо вирішити питання в суді, виявляється, без цього ми не можемо дістати якусь там правильну штуку або там ще щось зробити. Тобто люди часом змушені були на це йти, тому що система не передбачала. Дивіться, корупція – це наслідок чи причина проблем? Дуже часто наслідок. А інколи наслідок, причина. Наслідок, зрозуміло, що наслідок. Очевидно, наслідок. Якщо це наслідок, то тоді що є причина? Да? І ми тоді маємо вийти, і у вас неймовірно за сутністю, ну, логіка діяльності державної структури, яка повинна була б забезпечити оцей превеншн, щоб знайти ті системні рішення, щоб масово не привели до корупційних наслідків, да? Щоб десь зайти глибше. Тобто це абсолютно системна логіка. Просто ловити, коли вже відбулось, показово окей, але це просто комусь не пощастило, або поганий не пощастило з людиною, яка мене знайшла. Інший мене не знайшов, він молодець. От то тут. Точно багато причин, але зазвичай це не працюючі, незбалансовані, скажімо так, правила, які вимагають від людей виживати або дають можливість просто ні за цапову душу дуже легко здобути ті чи інші доступ до ренти, да, до лісу, до надр, до розподілу, до ще чогось. І це тоді неврегульована ситуація, слабка людина, вона цим скористається. Знову ж таки, архітектурна логіка, з моєї точки зору, в основі рішень такого типу. Тому що боротись з наслідками, наслідки будуть тільки множитись. Якщо тільки боротись з наслідками. Тобто з фактами вже. Якщо можна, я тут трошки доповню на правах реклами. Да? От команда НАЗК, коли вчилась в КМБС, то ми що зрозуміли? Да? Що дуже часто корупція – це те, що люди, які працюють в системі, умовно не бачать цю систему. Да? Вони бачать виключно себе, там свій інтерес, і вони просто або не хочуть, або не можуть. Дуже часто не можуть бачити ширше. І розуміти всю систему. Коли ти всю систему розумієш як умовно свою, ти починаєш розуміти, що ти по суті крадеш у себе. От. І відповідно до цього, ми коли там це все проговорювали в аудиторії, ми зрозуміли, що
багато зусиль на ЗК мають бути от на тому, щоб до керівних на керівні посади в державні органи приходили такі люди, які бачать систему більше. Да? Тому що якщо значно простіше створити умови, які б залучали на ці керівні посади хороших людей і допомагати їм вичищати організації і рухати ці організації вперед, ніж створювати мільйон якихось запобіжників, які, значить, поганим людям, які вже сидять на цих керівних посадах, щось там заважали б робити. Да? Бо все одно треба розуміти, що це ж та сама система, і створюючи оцю от регуляцію, яка, типу, запобігає поганим, ти так само створюєш правила, які і бюрократію, яка запобігає хорошим. От. І в цьому плані, звичайно, от, той клієнтський ряд, який ми для себе набудували, да, він полягав в тому, що наш ключовий клієнт мав би бути керівник, доброчесний керівник нової державної організації, який бачив би систему цілісніше і працював би в цілому як на всю систему своєї організації, так і на всю систему виконавчої влади і всього Кабміну. Я не знаю, чи я пояснив це все для глядачів. От принаймні, я так зрозумів від нашого навчання. Можливо, ви щось з цього прокоментуєте. Я дуже візьму один момент. Бачите, система має працювати на керівника, доброчесного керівника організації, яку він бачить і забезпечує цілісно, збалансовану системну в плані можливості людей реалізовуватись і працювати на інтереси цілої організації. Бачите, тобто фокус іде все одно, ми з вами колеги, ми з вами працюємо на керівника, на розвиток керівника. Правильно, з лідерськими здібностями, які ми відносимо до блоку системних аспектів лідерства. Тобто це така робота сьогодні, яка, мабуть, одна з найважливіших в країні, крім того, щоб вирішити військову цю кризу ситуацію, це якраз забезпечити можливість прийти людям з тими спроможностями на свої рольові якісь посади, ролі, да, місця. І це може бути один з найбільших таких бустів для розвитку країни. Тому що, ну, скажімо так, більшість людей, вона радо підтримує хороші, нормальні, прозорі якісь варіанти. Питання в управлінцях не соціалістичного типу, не закритих систем. У нас тут ситуація точно змінюється, тому що наші люди виїжджають за кордон, переймаються культурно такими, скажімо так, іншими правилами гри, іде обмін. Більше того, ці 6 мільйонів, як кажуть, уже чи 5 мільйонів, які виїхали, я сподіваюся, що абсолютно більшість з них повернеться. Вони теж якісь речі візьмуть з прикладу того ж польського системного підходу, як вони швидко розгорнули і зустріли біженців з України, жінок в емоціях з дітьми і так далі. Це просто неймовірний приклад якраз і здатності, і гнучкості, і спроможності, і лідерства, знову ж таки, людей, які працюють в логіці відкритих систем. Чому нам треба вчитись? Над цим нам треба працювати над собою, в першу чергу. Просто взяти умовні гроші з якогось умовного плану Маршала, а це буде той же самий бюджет, який ми освоїмо мимо і нічого не зафіксується. Гроші мають працювати як левереч тільки на якісно інше рішення з якісно іншим менеджментом в країні. Питання в нас. Як питання, як точка основи кожного лідера всередині, да? так і лідерська точка, яка забезпечує оцю от, стійкість країни і її розвиток, це всередині країни, не зовні. Не зовнішній левереч підніме країну, тільки внутрішні спроможності, які ми в собі знайдемо через комунікацію, через зміну в ситуації і можливість створювати нові культурні, в тому числі, наративи, так, дивитися одне одному в очі, тому що нам є перед ким звітувати, якщо подивитись в очі людям, які сьогодні стоять за нас. Ми повинні ніякої вже імітаційної діяльності не може бути. Да? Ми повинні кожен крок робити з цінністю для цілого, для чогось більшого, для організації, для клієнта, хай буде, для сфери, для країни. Не для себе,
для себе ми розірвемо це все. У мене тут питання буде про трохи про менеджмент. Тобто ви багато казали, що насправді от ми від такої олігархічної пострадянської моделі у нас починають з'являтися бізнес-моделі вже нового типу. І там в списку Forbes у нас є не лише олігархи, але й представники умовно нового прогресивного бізнесу. Так. Як впливає і вплине війна, і оці переосмислення ролі олігархів, як це вплине на олігархів? Наскільки ми позбудемося, можемо їх позбутися? Давайте я от з нових бізнес-моделей трошки, які увірвались, представники яких увірвались в топ багатших людей України. Да, ви, очевидно, маєте на увазі Grammarly і так далі. Це якраз той момент, який не дозволяє мені, як, скажімо так, в своїй ролі згодитись з тезою, що Україна має бути країною куркулів. Я чув вас така теза. Не дуже я з цим згоден, м'яко кажучи. Я думаю, що українці можуть, якщо ми цінували в домінанті куркулів, а решті били по руках, у нас би не було Нової пошти, наприклад. Да? А у нас би не було інших великих феноменальних рішень в агробізнесі, в IT-бізнесі міжнародному і так далі. Це точно не куркулі, це системні великі міжнародні гравці. І я бачу, що Україна в першу чергу має народити таких гравців, які будуть представляти, що сьогодні відбувається. Там Євробачення або чемпіонат світу по футболу, перше місце там серед певної категорії гравців і так далі. Да? Україна не вторинна. Україна не має дбати про невеличке навколо себе. Україна може взяти відповідальність за великі, скажімо так, якісь феномени в світі, тому що нам треба навчитись усвідомити себе, що ми не тільки в рамках країни робимо настройку, або впливаємо, або виживаємо, або досягаємо. Ми стаємо гравцями міжнародного рівня. Ми на шаховій дошці, де поруч ще декілька шахових дошок, і фігури переставляються, як в шведських шахах, з однієї дошки на іншу, змінюючи дуже часто весь контекст. І тут має бути не просто я і мій бізнес невеличкий, який я там собі... Невеличкий може бути для когось 100 мільйонів доларів, але він буде вести як свій такий невеличкий бізнес, який забезпечує його персональні якісь там амбіції. Мені здається, що Україна сьогодні повинна мати гравців міжнародного рівня. І в нас вони є в агро, в IT, мабуть, в металургії, що ми мали б це відновлювати там якось і так далі. Олігархи повинні просто мати той фрейм, скажімо так, олігарх – це вплив на політику. Сильний політик, який не захоче грати з олігархами, може насправді, особливо з сьогоднішніми можливостями, міг би змінити, я маю на увазі впливу, цілісного впливу на політику однієї певної суб'єктної сили. Таким чином змінити правила гри, щоб в тому числі вивчаючи досвід європейський, польський, наприклад, да? Щоб людей, які впливали на політичні рішення, вже не було або стало менше, або радикально вони б зменшили свою активність по можливості впливу. Знову ж таки, в правила гри, знову ж таки, спроможність до вольової дії, знову ж таки, лідерська спроможність і вміння бачити ситуацію в цілому. Тому що, ну, я скажу непопулярну річ, олігархи теж тримали структурно багато чого, да? І вони дозволяли Україні і не всі, але деякі. Там так чи інакше реінвестувати, грати на міжнародному рівні і так далі. Взяти краще від цього і використати і перенести цей рівень амбіцій на більшу кількість людей, оце те, що ми маємо зробити. І не допустити, щоб вони гралися в політицю. А політикам дати можливість, скажімо так, бізнесу
і культурним діявцям, і освітнім, і так далі, бути частиною світового простору. І ми, до речі, як КМБС сьогодні ставимо собі завдання абсолютно швидко, ефективно. Ми зараз розмовляємо з десятками бізнес-шкіл світових про партнерство, і це є відчуття, що ми можемо бути значно більшою, ніж просто школа на четвертому поверсі. Да? Україна має бути просто більше, ніж просто країна на сході Європи. І так далі. Да? Оця амбіція у нас має, мені здається, з'явитись в тому числі через відчуття наших успіхів в цій важкій боротьбі, яка у нас ще відбувається. Для цього більше людей з системним мисленням, які можуть ставити складніші завдання? А більше людей, які працюють над собою, шукають, пробують. І от слово «довіра» тут виникає, да? У нас вона час від часу у вас виникає. Да? І довіряють іншим, мають можливість довіряти. Це означає, що інші люди повинні мати ті якості, які дозволять їм довіряти. Тому що з поняттям довіра у нас теж тут проблеми, колеги, тому що вони трактують, багато людей трактують цінність як вихідна цінність, персональна цінність, що ми повинні довіряти комусь. Насправді це той тип велю, який створюється системою. Це той тип added value, який має цінність. Ми спрацювали таким чином, що нам можна довіряти. Вони спрацювали таким чином, що їм можна довіряти. Це наслідок, а не причина. Ми ведемо себе, що треба впроваджувати довіру як вихідний базовий параметр, з якого треба починати. Ні, треба довести, що цьому суб'єкту треба довіряти. Це системний феномен результату або наслідку. Да? Це створений тип цінності. Це теж важливий момент. Він такий неочевидний, здавалося, да? Хочеться, щоб ми одне одному довіряли. Це треба створити, знову ж таки, як наслідок, в тому числі управлінців, щоб тому чи іншому суб'єкту, організації, державі і так далі можна було довіряти. Сорі. Тут я теж дуже погоджуюсь, що довіра, коли визначають в цінностях довіру, да, то довіра – це більше наслідок. Да? Давайте ми скажемо, що ми людиноцентричні, і людина для нас важлива. Тоді, можливо, ці люди, які для нас важливі, вони почнуть нам довіряти, а не навпаки. Ми тут трошки в рамках цього проєкту полюємо на уроки війни. От з вашої точки зору, що можна було б чітко виділити як уроки? Да? От що нам більше як країні ніколи знову не можна допускати? Якісь, не знаю, там чіткі червоні лінії. Багато з наших друзів-респондентів казали про те, що війна стала велику чіткість, та, і все стало дуже очевидно, все стало достатньо чорно-біле під час цієї війни. Можливо, ви бачите чіткі такі от заповіді «ніколи знов». Тут такі базові речі, які сходяться до банальних, да? Бути там чесним перед собою, там працювати і так далі. Мені здається, що я дуже такий з червоними лініями обережний. Ми ж собі можемо ставити обмеження цими червоними лініями. Да? Я б скоріше грався з якимись фреймами, які так чи інакше в певному контексті ми повинні вміти визначати. Тобто, якщо ми в рамках військової ситуації, ми повинні діяти в ролях кризового типу. Якщо ми в рамках розвиткової ситуації, ми повинні працювати з пошуком, а не обмеженим пошуком. Там червоні лінії можуть бути тільки десь на рівні моралі і правил гри. Тобто ми всі маємо відпрацьовувати ті чи інші правила гри, навколо яких ми домовились, або ми маємо усвідомлення, що так, в ту сторону треба йти. Тому я так би був би обережним з точки зору червоних ліній. Але очевидно, це боротьба за чесноти, це боротьба з
з моральними відхиленнями, в тому числі корупційними, да, от якимись такими проявами і так далі. Це має бути присутнє. Ну, я тут більше, знаєте, за такі речі, там всі розуміють, що п'ята колона, проросійські сили в українському парламенті, да, от, ну, якщо там 3 місяці назад ми на ток-шоу обговорювали, що не все так однозначно, і туди приходив Шуфрич і щось доводив, да, то я думаю, що оці речі вже в нас і в кризових, і в некризових більш-менш визначились. А дивіться, от коли ми говоримо про настройку відкритих систем, до чого ми прагнемо, йдучи в Європу, да, то там є, знаєте, я жорстко скажу, тиранія, тиранія – погане слово, домінанта смислових настроєк. Ми не можемо собі, ми повинні якимось чином, скажімо так, культурно, тобто усвідомлено цілою спільнотою ставити собі, що є добре, що погано. От коли ми працювали з освітянами, там дуже цікава річ, одна з спроможностей, якій дитині вчать там з самого початку, і вже десь 3-4 клас, там в тому ж умовному Сингапурі або в інших західних країнах, це вміння розрізняти, що є добре, що погано. Це смислова настройка. Що є добре, що погано, ми маємо ці дивні зустрічі між людьми, які пудрять одне одному мозок, видумують штучні конструкції, використовують телевізор, соціальні мережі і так далі, граються з публікою, кидаючи на вентилятор абсолютно банальні або непристойні якісь там моменти, підриваючи ті чи інші, скажімо так, базові устої, культурні якісь, да, з якими ми мали б так чи інакше ще розбиратись, а це те, що розвинути суспільство мало би навчитись ловити, відрізняти і відкидати від себе. А це смислова настройка, по-нашому, перепрошую. Для цього мають бути лідери, наративи, необмежені дискусії на рівні роботи з ідеями, але далі якісь правила, які мають підтверджувати ті рішення, до яких приходить спільнота. У мене питання про відбудову. На яких принципах має відбуватися відбудова України далі? І яка, власне, роль університетів в цій відбудові? Дивіться, Віто, тут слово «відбудова» не в'яжеться з словом «візія». Радикально. Протирічить. Тому що візія не передбачає відбудову вчорашньої моделі. Візія зазвичай це те, що радикально відрізняє завтрашнє від сьогоднішнього або вчорашнього. Якщо ми говоримо про візію, то ми вже вляпались в трансформацію, і ми не відбудовуємо, а будуємо те, що ми придумали. Те, що ми створили. Тобто апріорі візія – це те, що задає нові правила гри, нові принципи, нову якість можливих людей, менеджерів, там, виконавців і так далі. А відбудовувати точно немає сенсу, тому що ми відбудуємо ті проблеми, які ми мали, тільки з освіженим фасадом. І я дуже, а бачите, цей наратив відбудови, хочеться відбудувати нормальне життя, та, як якісне нормальне життя. А от створити хочеться уже якісно іншу логіку. І за це відповідає візія. А роль університетів? Давайте так, друга частина. Давайте подумаємо. Так. Хотілося б, щоб університети теж би були візійніми або працювали б з логікою не підготовки ресурсів з навичками і компетенціями, да? А все ж таки з спроможностями до створення і можливістю розвитку людей, які проявляли б свої здібності в підприємницьких, в наукових і в інших якихось ситуаціях. А на жаль, ми маємо ще університети, яких забагато, і вони трошки
традиційні, м'яко кажучи, але у нас є приклади хороших, якісних таких шкіл думки, культурних феноменів, які не засновані або не продовжують традиції радянської школи. Вони освіжили цей простір, вони задають нові планки весь час, час від часу. Не все так гладко у кожного з цих кейсів. Плюс можливість виїзду і навчання за кордоном для наших людей, а потім багато з них вертається. Це надзвичайно важливий момент, який мав би забезпечити нам успіх через університети, але щойно спілкувався з людиною, яка керує багато років організаціями, які об'єднують бізнес-школи і FMD, і AACSB американською, і GRLI, Global Responsible Leadership Initiative. І ми говорили про те, що, на жаль, і за кордоном освітні організації, в тому числі бізнес-школи, не виконують своїх завдань от такого типу, про які ви говорите. Тому часто тоді, мабуть, треба говорити, що треба працювати над собою, треба читати хороші книжки, треба шукати хороших партнерів, треба вишукувати ті середовища, в яких можна розвиватись, і, мабуть, не дозволяти виживати середовищам, які імітують свою діяльність, навіть якщо вони називаються чи то школи, чи то університет. Але освіта як феномен, і самоосвіта, і робота над собою. Людина є настільки, як і організація, є настільки якісною організацією, наскільки вона над собою попрацювала. Ніхто ззовні не може працювати. А це в першу чергу освіта, самоосвіта і вимогливість до того, що я з собою зробив в розвиток за останній якийсь час. І той неймовірний драйв, наприклад, який я знаю в вашій організації є, це такий хороший приклад, мені здається, пошуку і досягнень. І дай Боже, щоб інші державні організації та й бізнесові з таким же темпом, з таким же наголосом працювали так само. Тому освіта повинна бути, але не завжди освіта з цим справляється. Сьогодні. Я точно скажу, що нам є над чим в НАЗК працювати, і ми точно не ідеальні. Можете хоча б питати це у людей, які кожного року заповнювали декларації. Нам точно є, що покращувати і куди прагнути. Давайте я на завершення задам питання таке з двох складових. В чому унікальність моменту для України? І порадьте книгу, в якій все написано, яку можна прочитати і відразу зрозуміти, де ми опинились і куди далі. Україна сьогодні має унікальний внутрішній і зовнішній контекст, коли вона не просто задекларувала, як хотілка, що вона такий суб'єкт, якого треба поважати, любити, розмовляти і так далі, ми ним стали по факту. І це той факт, який має дозволити людям усвідомити, що вони заслуговують і можуть робити значно більше, ніж, можливо, вони мали уявлення про себе раніше. Ми розширили границі. Ми розширили свідомість свою. Ми усвідомили, що ми можемо, і можемо не гірше, а можливо, в чомусь ми можемо і розказати іншим людям в деяких аспектах лідерства, так чи інакше, як би варто було себе вести, тому що війна була допущена в тому числі, коли наші партнери з відкритих систем дозволяли собі відхилятись від правил гри, про які самі ж вони говорили, від своїх цінностей, про які вони самі говорили. Да? Тобто домінанта, дисципліна,
усвідомлення, що це первинне, за що ми боремось і всі разом працюємо, воно має прийти і у нас. Я думаю, що ми будемо більше цінувати свою землю, більше цінувати свою країну, своє життя, своїх рідних, свою природу, свою історію, свою культуру, свої пісні, свої бізнеси, які будуть українськими в світі. І ми будемо гордо писати «Made in Ukraine» на наших виробах різного гатунку, в тому числі на освітніх продуктах. Ми це відчуваємо, і це важливо. А з приводу книжки, порада просто читати. Читання дає можливість рефлексувати. Ви самі інтуїтивно, ваша книжка вас знає. Коли ви до неї готові, вона до вас прийде. Ви інтуїтивно будете брати ті книжки, які будуть ваші в цей час. Вони будуть найкращі. Давати універсальні поради, я думаю, що це не найкращий спосіб в рекомендації в цих речах. Будь-яка людина, що читає, вона розвивається. Так, як тільки дивиться відео, не факт. Можна читати телеграм-канали і фейсбук-стрічку, і це теж читання. Ні, то не читання. То, як в тому анекдоті, читав СМС, довго думав. Це не той тип читання. Ми говоримо про такі, скажімо так, якісь цілісні, глибші тексти, які дозволяють щось переосмислити, чомусь навчити, на що звернути увагу, підвісити в собі правильні питання в розвиток, з чим треба працювати далі. Я можу тільки погодитись з вашою тезою про те, що для кожної книжки свій час, тому що мій власний досвід, фантастична книжка «П'ята дисципліна» Пітера Сенге, яку завжди радить КМБС, я її прочитав перший раз, коли навчався на МБІ, це було 2006 рік, і я нічого не зрозумів. І я в конспекті так і написав, що ну, фігня якась. От. І от я її прочитав рік назад, коли ми вчились вже разом з командою НАЗК, і я можу сказати, що це одна з найкращих книжок, які я читав ever. Просто... Мабуть, в 2006 році я просто до неї не доріс. Але я чудово це нормально. Читав в той момент всі книжки про менеджмент, маркетинг, продажі так. І всяке таке прикладне. Так. Прикладне, так. Добре, пане Олександре, дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Мені здається, воно вийшло таке непросте, але точно є над чим подумати і, можливо, там, передивитись його не один раз, тому що багато... глибоких речей ви чіпляли, за що ми вам дуже-дуже дякуємо. От. І я просто нагадаю, що це був проєкт «Ukraine Now – візія майбутнього». Ми в цьому проєкті намагаємось сформулювати, що ми хочемо від себе і від України, і що для того, що ми хочемо, ми можемо робити вже зараз. Тому дякуємо вам дуже. Дякую, колеги, за приємність. Це було дуже... приємно і важливо, що ми ведемо таку розмову саме з державною організацією, яка ставить такого типу питання, над якими ми всі разом можемо і повинні зараз думати і об'єднуватись. Дякуємо. Я зі свого боку всім пропоную підписатися на наш канал, хто це ще не зробив, і, будь ласка, долучайтеся. Ми, як завжди, виставимо питання, які ми сьогодні задавали, теж спробуйте відповідати до них, бо творення та і перетворення нової України – це справа кожного з нас.